Батько та син – митці рідні, однак за творчим покликом різні. На виставці – роботи родини Колеснікових. Володимир Григорович помер у 2014 році. Наразі його син продовжує родинну справу. Мабуть, це судьба, тому що я виріс в родині художників. Мати в мене також художник і батько. На експозиції близько 80 картин. Батько Володимир Григорович експериментував з технікою пастелі, поєднував туші з акварелью. Авторська техніка захоплює людей, переконані мистецтвознавці. Можна познайомитися із творчим пластом Володимира Григоровича Колеснікова, який свого часу отримав дуже серйозну освіту у царині монументального мистецтва. Що стосується сина Володимира Володимировича Колеснікова, то тут ми можемо також сказати про його плідний мистецький шлях. На щастя, художник нині працює, розвиває власні тематичні лінії. Володимир Володимирович воліє до пейзажів, портретів та натюрмортів. У його композиціях присутні яскраві і пастельні кольори. Це робить твори легкими, кажуть відвідувачі. Я відчуваю позитивні емоції, якесь натхнення, тому що він звертався до образів жінок гарних. Він малював гарних жінок і дуже багато танцю. Тобто це балет, це народні танці, це дуже гарно вишукано і дуже яркі, такі позитивні кольори. Виставка буде експонуватися до кінця листопада, потім вирушить у мандри України. Христина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».